Так, дуже була гарна гра від нашої збірної, гарна колективна гра. Робили все, що нам, які нам дав тренерський штаб вказівки, тому все виповнили, і хлопці дуже гарно грали всі, всі боролися за перемогу, так що дуже сподобалось, як ми всі грали і виграли цей матч. Я вважаю, що ми переїхали на більш другу арену. Лід був трішки більше, тому і зранку не було розкатки. Тому перший період я вважаю, що був тяжким трохи, тому що ми вкатувались, але все одно боролись. В другому періоді вже перехватили ініціативу і вже забивали голи, бросали багато, тому були моменти. Так що перший період був не трохи тяжким для нас, але ми змогли піти на перерву з рахунком 0-0, і в другому періоді ми вже вийшли, дуже добре грали далі. Дуже гарний лід, дуже сподобалось, дуже гладкий, дуже така приємна арена, вважаю, буде багато людей і подобається. А проти команд, яких ми будемо грати, вони в найвищому дивізіоні, але це хокей, все може бути, і ми готові, хлопці всі в гарному настрої, в гарних кондиціях, тому ми готові грати, боротись і виходити далі. Запрошую вас на хокей, дивитися, болівати за нашу збірну і переживати гарні емоції. Слава Україні!